Дуже часто нам зустрічається зображення козаків, що палять люльку. Інколи складається враження, що ця звичка є взагалі невід'ємною від образу козака. Навіть в народних піснях зустрічаємо згадки про тютюн та люльку. А позаду Сайдашний, а позаду Сайдашний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачну. Що проміняв жінку й на тютюн та люльку необачну. Отже, давайте розберемося, звідки ця звичка з'явилася в нас, що саме палили козаки, якими були люльки і як взагалі тогочасна влада відносилася до цієї звички. Ця звичка з'явилася разом з появою тютюну. Поширення тютюну по світу відбулося після відкриття Америки Христофором Колумбом. Кажуть, саме він уперше побачив на одному з Багамських островів, Сан-Сальвадорі, аборигена, який пив дим, і дуже цьому здивувався. Однак не Колумб сприяв поширенню тютюну в Європі, адже його команда привезла із собою тільки листя, а не насіння. Перше насіння тютюну в Європу привіз французький монах-мандрівник Андре Теве, який відправився в експедицію до Південної Америки в 1555 році. Та точкою відліку масового поширення тютюну в Європі можна вважати 1560 рік, коли французький дипломат Жан Ніко привіз нюхальний тютюн з Португалії, де він був послом. У Франції Ніко рекламував тютюн як панацею від усіх хвороб, особливо від мігрені, від якої страждала тоді королева Франції Катерина де Медічі. Услід за королевою тютюн почала вживати вища знать Франції. Нюхальний тютюн навіть отримав гучну назву – «Порошок королеви». Жан Ніко написав книгу, в якій перерахував хвороби, від яких лікує тютюн. Кольки, нефрит, істерія, дизентерія, зубний біль, мігрені, виразки, неврози, нежить та багато інших. За рослиною закріпилася назва – нікотинова трава на честь Жака Ніко. Пізніше на честь Ніко назвуть алкалоїд, що міститься в тютюні – нікотин. В Україну ж ця звичка прийшла з володінь Османської імперії вже у 17 столітті. Іслам забороняє вживання алкоголю, тому заможним підданим османського султана доводилося розслаблятися іншими способами. Зокрема, популярним було куріння тютюну і легких дурманних трав. Тютюн в цілому вважався тонізуючим засобом, яке заспокоює нервову систему та ідеально підходить для відпочинку за чашкою турецької кави. Взаємини українців, татар та османів були не тільки ворожими, але й багатими на культурні запозичення. Теорія про те, що козаки прийняли звичку курити у турків, підтверджується і лінгвістичним аналізом. Майже всі українські слова, пов'язані з тютюнопалінням, мають турецьке походження. Етимологічно тютюн та люлька – слова тюркського походження. Саме дієслово люлька походить від турецького люле, що означає трубка або трубка для куріння. Тютюн від слова тютюн – тютюн – дим. Практично без змін до нас дійшли слова капшук, кисет і чубук. Очевидний факт культурного обміну між народами, що жили поруч. Нехай і жили не завжди мирно. Питання, яке цікавить багатьох. Що ж таки палили в своїх люльках козаки? Оскільки тема цікава, то в мережі на цей рахунок шириться дуже багато домислів та спекуляцій. На кшталт «Доки не з'явився тютюн, козаки курили коноплі». Якщо навіть припустити, що це могло бути правдою, то постає питання, а як вони це робили? Оскільки перші люльки в Україну потрапили разом із появою тютюну у кінці 16-го на початку 17-го століття. Друге твердження, яке гуляє просторами інтернету, це те, що козаки додавали до тютюну різні лікарські трави. Про це пишуть, посилаючись на роботу Анатолія Пастернака «Козацька медицина». Далі цитата з його роботи. Оскільки тютюну не вистачало, козаки примудрилися додавати в нього полину, а то й більше трав. У першу чергу деревій, чебрець, полин, будяк, сухе листя валеріани, м'яти та борщівника. Усі ці трави мають лікарські властивості, заспокоюють нервову систему, знижують кров'яний тиск, поліпшують апетит та сон. Це, звісно, могло мати місце із декількох причин.
По-перше, у зв'язку з тим, що на початках тютюн був майже виключно імпортним і, відповідно, дуже дорогим. Тому таким чином збільшували об'єм зілля для паління. По-друге, люди могли підмішувати до тютюну різні трави, щоб покращити його смакові якості. На жаль, незрозуміло, на які історичні джерела спирається у своїй праці Анатолій Пастернак, тому ні підтвердити, ні спростувати написаного ним ми не можемо. Як ми вже знаємо, тютюн, а разом із ними люльки, потрапили до нас із Османської імперії. Потрапити в Україну вони могли двома шляхами – шляхом торгівлі, або ж, актуально саме для козаків, як військова здобич. Само собою, що на перших порах тютюн був імпортний і коштував досить дорого. Відповідно, дозволити собі це задоволення могли далеко не всі. Але поступово почало з'являтися все більше і більше місцевого тютюну, і він почав витісняти турецький і балканський імпорт. Зокрема, на Полтавщині формування традиції тютюнництва зафіксовано ще в 17 столітті. У судових справах Полтавського міського уряду, датованих 1660 роками, виявлено відомості про наявності на околицях Полтави невеликих ділянок, засіяних тютюном. Збільшення кількості вирощуваного тютюну і, відповідно, кількості курців почалося в Україні на початку 18 століття. Саме тоді, поблизу Охтирки, було засновано першу тютюнову плантацію. Така тенденція підтверджується і зображувальними джерелами. На наших теренах вирощували переважно махорочні сорти тютюну, бо вони невибагливі і гарно підходять для вирощування у помірному кліматі. До того ж, це міцне, запашне та духмяне зілля. Що ж до вживання тютюну козаками, то Дмитро Яворницький залишив у своїх працях дуже красномовні згадки про любов запорожців до паління. Ось що згадував син запорожця, старий Іван Розсолода. «Де вже запорожці та не будуть люльок курити? Це саме перше діло у їх. Аже ж ви чули про того запорожського отамана, що розказують, як принесли йому паску на Великдень, а він замість того, щоб розгівлятися, і каже: «Нехай, козаки, паска постоє, а ми сперше люльки поцупимо». Тож воно саме у запорожців і було. Люлька у їх – сама перша подруга. Запорожець як сів на коня, як запалив люльку, так верстов 6 або й більше смале, та й з рота не випускав. Але паління не було єдиним способом вживання тютюну. Його також жували та нюхали. Для нюхання тютюну існували навіть спеціальні нюхальні ріжки. Ось що пише про це явище Дмитро Яворницький. Люльки, однак, не виключали й вживання нюхальних ріжків. Нюхарі були переважно старі діди, які, уникаючи занадто великих витрат часу близько люльки, воліли її ріжок із тютюном. Поки її наложиш, поки її запалиш, поки її накриєш, та поки її насмокчешся єретичної душі, а то смик-дьорг, утер носа та й готовий. А деякі вживали і те, і інше. Казали: люлька душу услаждає, а ріжок мозок прочищає. Безмежно вдячні вам за ваші підписки, коментарі та вподобайки. Вони дуже нам допомагають. До речі, перевірте, ви точно вже підписані на наш канал? Якщо ні, терміново підписуйтеся. Щиро вам дякуємо. Протягом 17-18 століть козаки користувалися різними видами люльок, як за розміром та матеріалом, із яких вони були виготовлені, так і за походженням і призначенням. Люльки виготовляли з різних матеріалів, зокрема з дерева та глини, використовували також кістку, каміння та метали. До нашого часу, через особливості матеріалу, збереглися переважно керамічні зразки. Сьогодні вони не рідкість серед археологічних знахідок. Найбільш поширеними були невеликі глиняні люльки. В Україні їх називали носогрійками. Назва бурунька, яку також вживали на означення коротких люльок, фактично є перекладом на татарську мову попередньої назви, оскільки в ній бурун буквально означає ніс. Велику кількість таких люльок було виявлено під час археологічних досліджень на місці битви під Берестечком Ігорем Кириловичем Свєшніковим. Сформована з цих знахідок колекція містить кілька тисяч фрагментів та цілих зразків, що дає нам змогу досить добре уявити,
якими люльками користувалися наші предки всередині 17 століття. У 18 столітті місцевих різновидів люльок ставало все більше. З'явилися і нові, непритаманні попереднім десятиліттям різновиди люльок. Вони ставали більшими за розміром, для їх декорування застосовували нові орнаментальні мотиви. Ці інновації були викликані зниженням ціни на тютюн, російсько-турецькими війнами та масовим поширенням тютюнництва в Україні. Крім люльки як предмета особистого вжитку, запорожці знали й люльки як предмет ритуальний, що використовується для колективних дій. Це були люльки більшого розміру, які називали гуртові або курінні. Дмитро Яворницький подає ще одну назву такої люльки – обчиська. У кожному курені була така люлька, обчиською звалася. Велика така поцяцькована бляхами, повсаджена намистами та повибита дорогим камінням. Одну з таких люльок Дмитро Яворницький знайшов у селі Покровське Катеринославського повіту. Інколи такі люльки були з написами, наприклад, «Козацька люлька – добра думка». Таким чином підкреслювали їх призначення для паління гуртом, коли передавали її від одного козака до іншого. Це було притаманно запорожцям, коли товариство обмірковувало якусь справу чи майбутній похід. Такі люльки виготовляли винятково з дерева. Взагалі керамічні люльки для паління тютюну з'являються в другій половині 16 століття в Англії та Голландії. Щодо європейських люльок, то зазвичай вони були цільними, мали маленьку чашку і довгий тонкий чубук – цибух. Недоліком таких люльок було те, що керамічний довгий чубук легко ламався. З Європи вони потрапили на схід, де зазнали суттєвих змін, а до України припливли вже з Османської імперії. Османські глиняні люльки значно відрізнялися, адже мали лише глиняну чашу, а от чубук виготовляли дерев'яний. Часто чубук був значно довшим у порівнянні з європейським і досягав 1,5 метри у довжину. Відповідно, у 17 столітті разом з імпортним тютюном до України потрапляла і дуже велика кількість імпортних, східних люльок, які переважали здебільшого на південно-українських землях. У 18 столітті разом зі значним збільшенням кількості місцевого тютюну і стрімким розвитком тютюнництва значно збільшуються також обсяги виробництва місцевих люльок та відбувається швидкий розвиток люлькарства. Місцевих різновидів люльок ставало все більше, що призводило до витіснення кримського, турецького і болгарського імпортів. Відповідно, можна зробити висновки, що протягом 17 та 18 століть у вжитку козаків могли бути як місцеві, так і імпортні люльки, але з плином часу кількість місцевих люльок зростала та витісняла імпортні. Така тенденція була нерозривно пов'язана із значним збільшенням кількості місцевого тютюну. Ставлення держави і суспільства до вживання тютюну було неоднозначним. Тютюнопаління пройшло шлях від тотальної заборони та жорстких покарань за її порушення до пошуку лікувальних властивостей і державної монополії на вирощування тютюну. З усієї команди Колумба тільки Луїс де Торес і Родріго де Херес наважилися спробувати і собі покурити місцевий тютюн. Повернувшись до Іспанії, Родріго де Херес вирішив продемонструвати своє нове заморське вміння. Однак, викликав цим величезний інтерес у Святої Інквізиції, бо лише сатана може наділити людину силою виганяти дим через його рот. Тож вони почали сумлінно проганяти нечисту силу з нещасного Хереса, а після цього майже на 7 років запроторили його до в'язниці. Але він усе ж увійшов в історію як перший курець у Європі. Є різні свідчення про те, що ще в 17 столітті як європейські, так і східні правителі та духовенство вживали різних заходів для боротьби з цим злом. В 1623 році католицька церква на чолі з папою Урбаном VII починає серйозну боротьбу з тютюном, покарання за вживання тютюну небагато не мало відлучення від церкви. Через 2 роки грецька православна церква вжила подібних заходів. У Туреччині султан Амурат IV 1625 року наказав всіх винних у тютюнопалінні водити по вулиці з ланцюгами на шиї, потім страчувати, а голови з люльками виставляти на показ. 1628 року правитель Персії покарав 2 купців, які продавали тютюн, заливши їм у горлянки розплавлений свинець.
Паління в Москві вважали причиною пожежі 1634 року, коли вигоріли до 5000 будинків. Саме після цього паління та зберігання тютюну було в Московії під суворою забороною. За це жорстоко карали, сікли, виривали ніздрі, відправляли в Сибір або на плаху, що навіть зафіксовано в актах земських соборів. Заборону в 1697 році скасував Петро І, який звик до тютюну, коли був в Європі. Він же 1714 року видав наказ про сприяння тютюництву. Саме тоді поблизу Охтирки було засновано першу тютюнову плантацію. Наприкінці 18 століття в Гетьманщині щорічно збирали понад 1600 тонн тютюну. Вирощували його пересічні козаки, старшини і навіть духовенство. Великими посадками тютюну володіли гетьмани Павло Полуботок та Іван Скоропадський. Підіб'ємо підсумки. Паління люльки було дійсно досить поширеним серед козацтва вже у 17 столітті. На початку це було досить недешево, через те, що і сам тютюн, і люльки були імпортними. А вже у 18 столітті ця звичка стає все більше доступною. Маємо і власне вирощування тютюну, і власне виробництво люльок. Конопель, скоріш за все, не палили. Однак, вірогідно, могли використовувати лікарські трави разом з тютюном. Маємо великий вплив турецької моди в усьому, що стосується паління. Від слів, що позначають цей процес, до самої форми люльок. Ну а стосовно реакції влади на це явище, то все, як це часто буває. Спочатку боремося аж до смертної кари, а потім дозволяємо, заохочуємо і обкладаємо податками.